Привіт, дорогий друже. Зараз хочу помолитись за тебе. Не перемотуй. Ця молитва коснеться твого життя, торкнеться твого життя, і Бог відповість на неї. Святий Батько Небесний, я приходжу до тебе в ім'я Ісуса Христа. Прошу за цю людину по ту сторону екрана. Благослови її всім необхідним. Я дякую тобі, Отець Небесний, за Твого Сина Ісуса Христа, через якого ми маємо всі благословіння, які указані у Святому Писанні. Дякую тобі, святий Батьку Небесний, за те, що ти ведеш і направляєш нас, що допомагаєш всьому, що благословляєш всім необхідним. Благослови фінансово, укріпи здоров'я, зціли від будь-якої хвороби, яку має ця людина, яка дивиться це відео. Зціли прямо зараз від будь-якої хвороби, Господь. Благослови, освяти, Господь, веди і направляй Духом Своїм Святим. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь.